Мене звати Євген Булавін, я є поціновувач історії Львова, колекціонер. А ми знаходимося в кав'ярні галереї «Мазурик» на вулиці Поліщука, 83. Це є дуже цікавий арт-об'єкт, який будинок збудований в 30-х роках в стилі функціоналізму. І, власне, в цьому приміщенні, де ми зараз знаходимося, знаходився свій час магазин «Атлас» львівського видавництва. А в кінці 30-х років це вже була пиварня, пивбар, і він існував до 90-х років. Можемо бачити на гарні приклади такої дерев'яної столярки, оріхових панелей, нікель, ну, тобто дуже багато елементів є. Також ми використовували різні такі тогочасні знахідки, які з'являлись. Це шклоблоки, це змішувачі, це вимикачі. Так що цей інтер'єр є наповнений тими речами, які, власне, в той період існували в місті Львові. Ну, власне, об'єктом колекціонування в мене є кілька, але один з найулюбленіших – це є рекламні бляшанки початку століття, до Першої світової війни. В нашій кав'ярні «Мазурик» ми можемо бачити дуже багато таких тих бляшанок. Одна з моїх улюблених – це, наприклад, є фабрики «Фортуна Нова». Це таке зображення, де на ньому ми можемо бачити таких щасливих дітей. І ми, власне, це зображення з допомогою реставраторів, які змогли його повністю дати на всю площину, ми перенесли на стіну. І це, власне, це така була тягливість того часу, як ми хотіли підкреслити, власне, цей період. Але над тими бляшанками фабрика «Фортуна Нова» запрошували найкращих тодішніх українських художників. Це був Бутович, Гординський, Левицький і так далі. І вони робили, ну, крім таких металевих, вони ще робили дуже гарні обгортки до цукорки, там цілі в них серії були. То одна з таких небагатьох українських фабрик, але було дуже багато таких фабрик, які в майбутньому об'єднались в цей концерн «Світоч». Одна з них, наприклад, це таке «Хазет-фабрика». Це тодішня була найновіша фабрика по устаткуванню. Це з двома власниками вона заснована. От, і з початку їхніх літер зроблена назва цієї фабрики. Крім «Хазета», це одна з таких найбільших фабрик, це була «Бранка». Вона на вулиці Шептицьких, вона ще донедавна знаходилась там. «Бранка» взагалі була також вони більше на таких випічці спеціалізувалися і для своїх таких наїдків. Вони такі прекрасні, не шкодували ні грошей, ні реклами і так далі. І такі от в них чудові рекламні ці. Але є ще такі, це вже такі польські фабрики. Ця реклама тоді досягнула такого великого мистецького рівня, що вона, наприклад, її можна вносити як в мистецький розділ. Тому високомистецькі такі твори. Є такі, то такий період арт-деко, вони такі дуже багаті на візерунки, іде така гротескна гра зі всіми стилями, надзвичайно красиві. Є з-під кави величезні такі, оце вже кавові, теж 30-х років. Ну, наприклад, ми бачимо на тому зображенні вітрильник, який везе каву. Ми бачимо людей, які садять каву, поливають. Ми бачимо збір урожаю, як вони ці кавові зерна носять. Тобто тут на цьому зображенні є всі етапи такі, якби, того зерна, як воно попадає до того споживача тодішнього Львова.